Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Порошенко нарешті допався до ковтка свіжого повітря за кордоном та розвив бурхливу діяльність, щоб продемонструвати прихильникам, як же він турбується про майбутнє України. Але є одне але маленьке але діяльність сивочолого це артистичне переливання з пустого у порожнє. Ми вже розповідали вам, як Порошенко за першої ж можливості рвонув до Німеччини, щоб займатись улюбленням. Леною справою виловлювати для фотосетів різних європейських чиновників. Але цього разу Порошенко собі придумав нову місію вступ України до НАТО. Для сивочолого ця тема не нова. Закріплення в конституції курсу України до НАТО, коли сам альянс тактовно відхрещувався від нашої держави, як тільки міг, не несло практичного сенсу, але додавало сивочолому у кишеньку якусь, нібито тріумфальну. Перемогу, і ось Порох вирішив, що все гарне нове це добре забути старе і витяг з цієї кишеньки план зробити себе головним послом, який відстоює членство України в НАТО. З цього приводу навіть зібралась ціла делегація порохоботів, які направились з сивочулим у Німеччину, тусуватись з тамтешніми політиками. Певно, порохоботи дуже раділи, адже атмосфера у Європі більш приємна, а саме перед вир... Борча такого в Україні при всьому їхньому бажанні не буде ще дуже довго, і ось на горизонті замаячила їхня велика мета, яку Порошенко оголосив з таким пафосом: ніби НАТО уже біжить поперед батька в пекло приймати Україну. А насправді це лише спроба добитись від Бундестагу резолюцію про запрошення України до НАТО. Резолюцію, яка абсолютно ні до чого не зобов'язує, так само як і Порошенко. Рошенко не має ніяких прав на офіційне представництво України на переговорах з цього питання. Адже цим займається президент та МЗС. Виникає логічне питання: а з яких пір Бундестаг у нас приймає рішення про запрошення до альянсу? Більше того, чи уповноважений Порошенко як дипломат просувати такі документи за кордоном? Над цим можна було б подумати, якби не одне, але сивочолий просто майстер припіднести чергову фількіну грамоту як щось неймовірно важливе та значиме? Йому ймовір. Ірно дуже лестить увага закордонних політиків, їхня розслабленість та передвиборчі вайби. Він хоче надихатись тим, чого так не вистачає в Україні, а заодно і зіграти на почуттях своїх посіпак, які в чергове возвеличать його неймовірний талант та незрівнянні зусилля, сміх, та й годі. Вступ України до НАТО це історичне досягнення, до якого нашій країні необхідно прагнути. Ти як до запоруки миру на нашій землі після закінчення війни, але на сторінках підручників, точно не лишиться липових потух Порошенка у цьому напрямку. На цьому в мене все підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.